більшою складовою епіталамуса, тобто надталамічного мозку, так? Є гляндула пінеаліс, це ендокринна залоза. Дуже часто, до речі, її називають епіфізом. Але запам'ятайте, якщо в термінології і взагалі епіфіз – це тільки частина кістки. Ви запам'ятаєте, в кістці є епіфіз і діафіз. От неправильно називати шишкоподібну залозу епіфізом. Чого епіфізом називають, тому що ніби вирост, так, із епіталамуса. Шишкоподібна залоза або шишкоподібне тіло. Найкращий варіант назви саме гляндула пінеаліс. Це залоза, яка регулює сезонні, це зима, літо, ритми та добові, день-ніч. Тобто серотонін, що накопичується за день, вночі перетворюється на мелатонін. Дуже такий простий спосіб, ось ви бачите, де вона розташована буде, так? Це той утвір, який має розташовується між двома горбками верхніми середнього мозку. Але це не є структура середнього мозку, це вже буде частина проміжного мозку, запам'ятайте. Ось. І саме це шишкоподібне тіло, шишкоподібна залоза, це, власне, та частина, яка відповідає за добові ритми. Що це мається на увазі? Навіть якщо людина, яка постійно живе за ритмом, встає зранку, ну от класичний студент, він такий, в нього ритми можуть бути змішані, особливо вже коли закінчився локдаун, мається на увазі. Тобто ви цілий день, якщо ви активно, наприклад, навчаєтесь, сьогодні, наприклад, вівторок, тобто у вас і практичні заняття, і лекції, то мало людей, які там до 10, 11, 12 години ще хочуть кудись переміщуватись із кімнати, тому що це фізично і розумово дуже тяжко. Але є люди, які, наприклад, постійно в день працюють, вночі сплять. Якщо таку людину на деякий час перемістити в приміщення, де буде відсутнє світло, повна темрява, деякий час людина буде навіть розуміти, якщо це не буде ще якісь подразників там зайвих, коли на вулиці день, коли на вулиці ніч. Тобто ці ритми, вони так відпрацьовані, і найкращий варіант, ви знаєте, там багато де написано, що коли лягати спати, наприклад, до 11 години, і ці ритми відшліфувати, краще раніше встати, але не пізно лягти. В такому форматі фактично це все відбувається. В свою чергу, ось на справжньому препараті мозку буде розташований цей епіфіз, ну це зрозуміло, що він буде такого покращеного характеру, ось зафарбовано для того, щоб показати, де він розташований. Тобто тут видно і стовбур мозку, це довгастий мозок, міст і середній мозок, як ви пам'ятаєте. Крім того, ви бачите, як вище середнього мозку розташовані відділи, і тут порожнина, це буде третій шлуночок, порожнина третього шлуночка, тобто це порожнина відповідно проміжного мозку. Гіпоталамус, він утворює нижню стінку третього шлуночка і поділяє за розвитком на зорову частину і нюхову частину. Зорова частина парс оптика, оптикус зоровий, а ольфакторіус відповідно буде, вибачте, нюхова частина. Нюхова частина представлена сосочковими тілами і субталамусом. Ці всі частини, всі ці структури ви будете бачити і вивчати більш детально на практичних заняттях, і ви вже сьогодні запам'ятаєте, що це частина гіпоталамуса. Гіпоталамус, який утворює нижню стінку третього шлуночка. Ось це вже нижня поверхня півкуль великого мозку. Відповідно, на ній дуже гарно видно розріз на рівні середнього мозку. На рівні середнього мозку, якщо розрізаний, ви бачите, водопровід,
Далі є два червоні ядра. Чому вони називаються червоні? Тому що дійсно, якщо зробити розріз на рівні середнього мозку, там, де є ці ядра червоні, там буде відображено червоного характеру ядра, тому що там є елементи заліза, і вони, якщо окислюються, вони дають такого червоного характеру колір. Крім того, нуклеус, субстанція нігра – це чорна речовина, яка буде відмежовувати ніжки самого мозку від частини основної з покрівлею мозку. Ось, ну, дуже багато різних асоціацій виникає при цьому, тобто ніби це на щось схоже. Ну, знову ж таки, якщо ви побачите ось такий малюнок, ви повинні розуміти, що це рівень середнього мозку. І тут саме в тому і суть, що ми говорили, є ядра черепних нервів, а є ядра, наприклад, є ядра власні. То червоне ядро безпосередньо це буде власне ядро середнього мозку. Тобто тут питання в тому, що вам може на практичному занятті або на іспиті попастись питання. Скажіть, будь ласка, які ядра середнього мозку? Перше, що потрібно відповідати, це є ядра власні середнього мозку і ядра, відповідно, черепних нервів. Ну і диференціювати, як ми вже говорили, що ядра черепних нервів – це вже безпосередньо внаслідок поділу на черепні нерви. От. 12 пар, ну і на рівні середнього мозку, ви пам'ятаєте, 3-4 пара. Ядра гіпоталамуса, вони пов'язані безпосередньо з гіпофізом. Гіпофіз – це така ендокринна залоза, яка знаходиться в турецькому сідлі, ви пам'ятаєте, клиноподібна кістка, турецьке сідло, і саме в ньому будуть розташовані утвори, така порожнина, де буде розташований сам гіпофіз, і там є ядра, які пов'язують, продукують гормони, це вазопресин і окситоцин. Це буде виділятися в нейрогіпофізі, тобто є дві основних частини, аденогіпофіз – передня частина, і нейрогіпофіз – це задня частина, так би мовити, самого гіпофіза. Ну, крім них, цього між ними є ще проміжна частина, але це вже також будете більш деталізовано вивчати, коли говорити. Ви вже вивчили, до речі, так, ендокринні органи. Значить, і ядра, які продукують релізинг-фактори. Релізинг-фактори, які регулюють секрецію клітинами аденогіпофіза, тропних гормонів, ну, безпосередньо, ось так от виглядає гіпофіз. Це аденогіпофіз, нейрогіпофіз. За допомогою ось такої лійки він буде з'єднуватися із проміжним мозком в ділянці гіпоталамуса. І дуже часто використовують гіпоталамо-гіпофізарний зв'язок. Запам'ятайте, що в свою чергу сам гіпоталамус і таламус – це не є складовою ендокринних залоз. Хоча там є, як ви бачите, основні ядра гіпоталамуса представлені, так? Пришлуночкове, заднє ядро, надзорове і таке інше. Тобто ці ядра також мають певну функцію і виробляють навіть певні взаємозв'язки, але запам'ятайте, що гіпоталамус, ви зустрінете багато малюнків, наприклад, коли відкриєте нервову систему, там де гіпоталамус буде описаний як складова органів ендокринних. Ну, це трошки містейки. Січастий утвір. Таке питання, яке дуже часто також виникає. Запам'ятайте, що це ретикулярна формація російської мови, дуже часто також і прямо пишуть ретикулярна формація, але дослівний переклад – це січастий отвір. Це комплекс анатомічно-функціонально взаємопов'язаних нейронів шийного відділу спинного мозку і стовбура мозку, оточених волокнами, що йдуть у різних напрямах. Фактично, ядра цього січастого утвору в дугастому мозку пов'язані з вегетативними ядрами, блукаючого язику лодкового, тобто 10-та пара. Симпатичні ядра спинного мозку, вони приймають участь в регуляції серцевої діяльності, дихання, тонусу, судин, секреції, залоз. Ми вже говорили з вами, згадували минулого разу, що є таке поняття як вплинення дугастого мозку. Це складне така, як кажуть,
ситуація, коли спинномозкова рідина витікає і стовбур мозку вклиниться в великий потиличний отвір і зупиняється серце, биття і дихання на рівні центральної нервової системи. В цьому реанімаційні заходи можуть не допомогти при цьому стані. Ці частини отвір або ця ретикулярна формація створює і підтримує здійснення складної рефлекторної діяльності за участі корипів куль великого мозку. І вона протягується від довгастого мозку аж до проміжного мозку, тобто це такий, як сітка сплетених утворів, так? Які не розташовані у вигляді такого однієї локалізації в певному відділі. Тобто вона просягається впродовж і стовбура мозку також. В ядрах гіпоталамуса здійснюється регуляція серцево-судинної діяльності, температури тіла, виділення слини, шлункового кишкового соків, сечі, поту та інше. Ну і відповідно, при ушкодженні утворів проміжного мозку виникають тяжкі ендокринні розлади та сильні таламічні болі. Коли це може бути, як на вашу думку? Це, звичайно, при гіперпродукції, наприклад, перш за все, ну, травми – це саме перше, так? Але, знову ж таки, є пухлинні процеси, які будуть стискувати цю ділянку. Інший варіант – надмірна циркуляція, продукція спинномозкової рідини, ну і, відповідно, і розширення внаслідок цього третього шлуночка, який буде тиснути на структури проміжного мозку. Ну і далі, телінцефалон або церебрум. Як ми вже говорили з вами, крім стовбура мозку і проміжного мозку є великий мозок. Великий мозок – це церебрум. Дуже часто путають, що таке церебрум і енцефалон. Енцефалон – це головний мозок, церебрум – це великий мозок. Запам'ятайте, великий мозок, тобто там, де розташовані півкулі, але півкулі – це не тільки та структура, яка має кору, тобто зовнішня структура. Всередині є, крім того, біла сіра речовина. Складовими телінцефалон або церебром є плащ, це кора півкуль великого мозку, або кортекс і біла речовина півкуль. Біла речовина півкуль, біла речовина представлена волокнами, які йдуть або горизонтально, або вверх, або вниз. Крім того, можуть поєднувати різні ділянки в одній півкулі, це будуть асоціативні волокна. Асоціативні, проекційні і комісуральні, комісура Альба – це та частина, яка з'єднує дві півкулі між собою. Крім того, складовим телінцефалом є основна частина кінцевого мозку, це ганглія, базалія, основні вузли ядра, і нюховий мозок – рінінцефалон. Саме рінінцефалон – це нюховий мозок. Ну, як ви знаєте, наприклад, в сучасній пандемії один із симптомів – це відсутність запаху, тобто це дистальні рецептори не сприймають молекули, які циркулюють в повітрі. Всередині кожної півкулі є бічні шлуночок – правий та лівий. Функціонально телінцефалон містить вищі інтеграційні центри свідомої чутливості, довільних рухів, мислення, пам'яті. Все це розташовано, відповідно, в кіркових кінцях аналізаторів. Запам'ятайте, є, якщо дуже коротко казати, то, наприклад, передцентральна зона – це кірковий кінець, тобто, просто кажуть, це руховий центр. Але якщо вірно анатомічно говорити, то це кірковий кінець рухового аналізатора в корі. Тобто не просто руховий центр в корі, а кірковий кінець. Чому кінець? Тому що з одного боку, якщо руховий, то ніби там починається волокно, так? Але це те, що кінцевим елементом відображення на структурах кори півкуль великого мозку. Ну, в свою чергу, ось вам ще одна шестірка, яку ви обов'язково повинні запам'ятати. Це частки, які на латині називаються lobus. І є шість часток півкуль великого мозку. В свою чергу, лобова, паріеталіс, акципіталіс і темпораліс – це те, що називають оцих чотири, поєднуючи із тим, які кістки розташовані поруч. Принцип який? Лобова кістка, тім'яна кістка, розташована поруч скронева кістка і потилична кістка. Але запам'ятайте, що є ще lobus insularis – це інсуля, острівцева частка, так? І lobus limbicus – лімбічна частка.
це обов'язкові елементи, які групуються у частки. Тобто 6 часток мозку ви повинні запам'ятати. Лобова, тім'яна, потилична, скронева. Крім того, якщо ви бачите, тут борозна ябічна, і їх розтягнути, то це буде острівцева частка. Вона фактично схована ось тут всередині у вигляді острова. Це по типу, ви на лодці пливете на морі, запливаєте в бухту, а там ще додатковий острів, і це острівцева частка. Але для того, щоб насолодитись природою того, що відбувається при цьому, так би мовити, у вашій подорожі, цей тріп, так, ви спостерігаєте за допомогою зорового аналізатора, і там дуже багато квітів на цьому острові. Ці квіти мають дуже приємний запах, і саме це поєднується, ця лімбічна система, яка об'єднує, ви бачите, багато звивин, і вона розташована ось тут, біля корпус кальозум. Тобто це, що я показую мишкою зараз, це звивини, які утворюють лімбічну частку. Вони поєднані із нюховим мозком. Тобто асоціації, які виникають при приємному запаху, це те, що я говорив минулий раз. Ну і цікаво, можливо, хтось зараз так візьме і витягне мандарин. Ні? Забули, да? Чи є? Тобто, ви можете його, я думаю, що можливо, що таке яскраво, з Анна Єрохіна, да? Зараз дістане, бо в неї ще Новий рік продовжується. Я так розумію, у вас взагалі святковий настрій впродовж цього року, так? Да? Ну, це чудово. Є таке, правильно. Якщо хочете свята, робіть собі свята. Знаєте, дуже такий простий метод. Якщо у вас крім цієї лекції вже в кінці нічого не буде, це абсолютно також можна використовувати зараз. Ну, буквально. I will finish and we continue. Okay, thank you. Yeah, great. Так, вибачте, будь ласка, важливі бувають моменти, коли треба відповісти. Так, значить, сенс який? Дуже простий приклад взаємодії нюхового мозку і, наприклад, лімбічної системи і самого. Знову ж таки, дуже поєднаний з зоровим аналізатором. Ви вперше побачили просто на вулиці людину, біля якої, яка вам дуже сподобалась зовні, і ви, крім того, пройшовши повз, відчули дуже приємний запах, там, наприклад, якогось парфуму. Так? У вас спрацювала асоціація, ви гарну картинку побачили, або там подивились в очі, ці очі вам запам'ятались, і це під'єдналось разом із тим нюховим аналізатором. Якщо ви, може, тобто є така у людей особливість довготривалої пам'яті, може бути так, що навіть через місяць ви просто стоячи в якомусь, ну, наприклад, в метро, відчуєте запах за вами аналогічний. У вас зразу якби в мозку буде картинка, яку б ви хотіли, коли ви повернетеся. Картинка – це та ж сама людина, яку ви бачили, наприклад, певний час назад. От. Ну, на жаль, одна з моїх таких улюблених, як кажуть, висловлювань, все буде не так, як ви хочете. Ось, ну, мається на увазі, я вам щиро бажаю, щоб було краще, чим ви собі придумали. Тобто ви маєте якусь картинку, от ви зараз перебуваєте на лекції, ви хочете дізнатися якусь інформацію. Саме цікаво, якщо ви використаєте момент після лекції, наприклад, взаємодії з підручником, і можна почитати, подивитись відео. Знову ж таки, на сайті там є блок відео і українською, англійською мовою. Сторінка, ви можете подивитися додаткові відео, ролики. І взагалі можна використати вечір для того, щоб аналізувати те, що ви отримали на лекції інформацію. І таким чином
далі зробити висновки, які будуть вам корисні на майбутнє. Тому що значить бажаю вам, щоб було краще, чим ви хочете. Ви повертаєте, наприклад, на цей приємний запах голову, там стає дійсно та людина, яку ви бачили, і вона вам перша каже, давай познайомимось. Це той варіант, коли краще, чим ви собі очікували. Можна просто повернутися, побачити цю людину і зрозуміти, ох, як класно, що це співпало з тим, що я хотів. Можна отримати розвиток подій і, крім того, як кажуть, отримати вже на майбутнє якісь елементи, ну там, по типу, зустрічатись, потім сім'я, діти, правнуки, а воно так все так швидко відбувається, ви собі навіть не уявляєте. От ви зараз думаєте, що ви студенти, і це вже на цьому так от довго це відбувається. Це швидко закінчиться, і життя повністю буде якби бурлити і насичене яскравими кольорами, як, наприклад, у Анни, так абсолютно позитивно так відбувається. Значить, є ункус, гачок, гіпокамп і гірус парагіпокампаліс. Це найважливіші з частини нюхового мозку, і вони входять до складу лімбічної системи. Це той варіант, коли ми вже говорили про взаємодію нюхового мозку та безпосередньо лімбічної системи. Ось. І вже ми згадували з вами, що є нюховий аналізатор. Нюховий аналізатор, саме його кінцеві елементи розташовані в ділянці слизової оболонки носової порожнини, ось у вигляді нюхових цибулин. Крім того, гіпокамп, така структура, сіра речовина, що є продовженням кори гірус парагіпокампаліс, закінчується рогом амонія, сіра речовина цього рогу поділяється на шари, і найважливішим з яких пірамідний шар. Пірамідний шар, клітини якого забезпечують прояви пам'яті. Тобто запам'ятайте, якщо пам'ять, то це гіпокамп. От. І дослівний переклад гіпокамп – це морський коник. Тобто ви можете подивитися також багато інформації про це, як це забезпечується, ці процеси пам'яті. Тобто це вже не класична анатомія, це клінічна анатомія із елементами розуміння фізіологічних функцій. Також будете на майбутнє це вивчати. Ну, безпосередньо, знаєте, найвидатніший анатом, морфолог, який працював на кафедрі анатомії університету Святого Володимира, ну, зараз це, звичайно, кафедра і його колекція збережена на кафедрі анатомії на проспекті Перемоги в морфологічному корпусі. Це дуже видатна людина. У всьому світі знає це прізвище, але мало де розуміє, що це був українець. Тобто він народився в село Татарщини, передмістя Остра. Можливо, хтось із Остра є присутній в Чернігівській області? Або прямо з села Татарщина, ні? Добре, а можна тоді таке питання? А в кого сьогодні день народження? Є студент, в кого сьогодні день народження? Немає, да? Вроді а в кого? Є в когось, да? Та, вроді ні. Вроді ні. А вчора в когось було день народження? Тоже ні. Дуже цікавий момент. Дивіться, 100 людей присутні, і класично, якщо питаєш, то зазвичай там, ну, є людина, в якої там... Ну, а завтра є в когось день народження? Давайте так. Прикиньте, да? Тобто такі три дні, і, як кажуть, ніхто із присутніх не народився. Я розумію, що із тої 50 людей може бути три людини, які мають сьогодні день народження, ті, хто відсутні, да? От, і вони вже, напевно, святкують, да? Як кажуть. Ну, добре, а з Чернігівської області є хтось? Хтось покинув нашу зустріч, як кажуть, лекцію, і поїхав в Чернігів подивитися. Значить, були ми безпосередньо там, в Чернігівській області, в місті Остер. О, бачите, навіть хтось знає, як десь Анна Марія, так, народилася 26 квітня, пише в чаті, так само, як Володимир Олексійович Бес. Ну, це прекрасно. О, тобто ви вже знаєте, коли він народився, тому що і запам'ятається це на багато років.
Річка Десна, місто, передмістя Остра, Татарівщина, там і вулиця Беца, і провулок Беца, дуже чудові там такі краєвиди. Саме більшість життя Бец провів на кафедрі анатомії медичного університету, факультету імператорського університету Святого Володимира. Він був там завідувачем, ви бачите, ну, досить таку солідну кількість років. Ну і він вивчав саме будову головного мозку. Але це дуже велика така помилка, коли говорять, що він вивчав тільки мозок. Він був унікальною людиною, вивчав, крім того, черепа. Він був психіатром. І одна з його також теорій – це поєднання будови черепа із психічними дисфункціями. Що мається на увазі? Він був психіатром, і він, ну, по розповідям, він навіть міг сказати по певним описам, чи людина буде, наприклад, хворіти психічними захворюваннями в майбутньому, внаслідок того, що в нього є якісь деформації мозку, черепа. В свою чергу, в 1874 році Бец описав у п'ятому шарі кори передцентральної звивини та прицентральної часточки великого мозку гігантські пірамідні клітини Беца. У всьому світі, у всіх підручниках англомовних, наприклад, дуже часто використовують його портрет. Крім того, говорять, що це клітини Беца, його описано. Далі Фріч і Гірц, руховий центр, описали, який регулює діяльність скелетних м'язів. Дуже просто запам'ятати. Клітини Беца, ось вони, п'ятий шарик, це ті клітини, від яких вони знаходяться, внутрішня пірамідна пластинка, і знову ж таки, це одна із шестірок, які є в мозку, це шість шарів кори півкулі великого мозку. І саме в п'ятому шарі знаходяться клітини Беца, від яких починаються пірамідні шляхи. Що це значить пірамідні шляхи? Це шляхи, які починаються від гігантських пірамідних клітин, ідуть далі через, відповідно, проміжний стовбур мозку, міст опускається до рівня спинного мозку. На рівні спинного мозку, наприклад, якщо це на верхню кінцівку, йдуть до певних сегментів спинного мозку, далі нервами передають інформацію до м'язів. І ми можемо скорочувати, тому що ми хочемо це робити. Тобто імпульс пішов від гігантських пірамідних клітин, і все, що ми захотіли, ми рухаємо. Тобто це скелетні м'язи будуть їм забезпечувати, так би мовити, іннервацію ці пірамідні шляхи від гігантських пірамідних клітин Беца. В наші дні для вивчення під мікроскопом гістологічних препаратів викликає, ну, таке велике захоплення. Оце, наприклад, особисто я фотографував за дорученням мого завідувача і вчителя Віктора Гавриловича Черкасова і ректора на той час університету, академіка Москаленка, який сказав, от ви, у вас є колекція, а ви бачили ці клітини під мікроскопом? І під мікроскопом оці клітини, ви бачите, як отак виглядають, це те, що знято із препаратів, які робив Володимир Олексійович Бец більше 150 років тому. Тобто був особливий метод такої фіксації і барвника для гістологічних препаратів. Ви знаєте, на гістології препарати, які довгий час, наприклад, на світлі будуть розташовані, вони вицвітають, на них нічого не видно. А тут варіант той, що видно дуже гарно на препаратах, які він сам зробив, яким дуже багато років. Тобто це був такий розчин кармін. Кармін – це розчин, який, ну, досить така цікава історія, це один із складової, це коли весною виходять на вулицю, на зелених листочках на деревах, якщо їх повернути, там такі білі-білі мушки лазять. То ці мушки, напевно, збирали студенти-відмінники, ну, я в лапках називаю, або навпаки, тільки відмінникам доручали, щоб вони збирали. Потім це змішувалось, додавали певні хімічні речовини. До речі, він дуже круто знав, ну, взагалі хімію, викладав ще, крім того, курс хімії в університеті. Тобто був такий, ну, і клініцист, і морфолог, і хімік. Тому одне із його таких
особливостей, що він зробив таку гігантську колекцію. І в 1872 році професор Людвіг, оглянувши колекцію Беза, запропонував надрукувати атлас малюнків, тобто за рахунок Дрезденської академії наук. Але він був такий дуже українофіл і любив України, казав, що воно залишиться тільки в Україні. І ну, фактично атлас існує, і за свої препарати він отримав медаль на всеросійській мануфактурній виставці. Потім виставці в Санкт-Петербурзі, ви бачите, 1870 рік. У 1873 році він отримав також, удостоєний був на мануфактурній виставці. Що значить мануфактурна виставка? Це те, що зроблено руками. Фактично, один із варіантів мануфактури – це ви можете взяти пластилін або тісто і зліпити мозок. Ви можете спекти печиво у вигляді стовбура мозку, ще потім розфарбувавши їх різним кольором. Ось, і там, наприклад, показати, як це виглядає, присилайте, будемо показувати. Ну, тобто, проявляйте творчість, тому що, чесно кажучи, основне, що я хочу вам донести, що в майбутньому ви хочете стати дуже класними стоматологами. От, але, ну, я знову ж таки, спілкуючись, є велика честь навіть спілкуватися із суперкласними стоматологами, які були колись моїми студентами. І є чітка паралель, якщо людина проявляла себе як студент і творчо використовувала різні кольори, різні матеріали для того, щоб і вчитися в тому числі. Тобто, наприклад, готуватися зліпити там мозок не тільки з пластиліну, з різних пап'є-маше, ви знаєте, такі. Ось є елементи, коли мозок можна вирізати з паперу. Є таблиці Вебера, які знову ж таки можна додатково вирізати і створити мозок. Я вам, до речі, можу показати навіть, як це виглядає. Ось так от виглядає. Це з паперу мозок. І, в принципі, я знайду файл і вам. Ну, яким чином через старосту, через Юлію, наприклад, можу поширити це. Можна із в форматі PDF роздруковується, і потім є інструкція там німецької мови. Можливо, ще хтось знає дуже класну німецьку мову, але всі назви, ви бачите, там латинізовані. Тобто, це як додатковий елемент можна використати і створити такий мозок, і потім його разом якби склеїти і вивчати за допомогою цього також. Ось, я обов'язково знайду цей файл і надішлю, можливо, хтось із вас там різного формату. Можна зробити А4, можна зробити А3, можна щось велике таке зробити. Але це, якщо ви будете робити, ви дуже гарно будете розуміти саму структуру мозку. Значить, цікавий момент історичний. Він займав друге місце на Санкт-Петербурзі і в Вені. Мене довгий час цікавило, а хто ж зайняв перше місце. Дуже цікавий такий момент, що на сайті сахарно-рафінадного заводу на той час, як він називався, зараз це завод Рошен, цікаво, да? Було показано, що на цій же мануфактурній виставці вони зайняли перше місце. Він був, безперечно, Бец дуже такою багатою людиною завдяки своїй геніальності, я той перш за все підкреслюю. Крім того, він мав свою власну фотолабораторію. Він займався фотографуванням того, що він зробив, для того, щоб воно використовувалось на майбутнє. І один із таких особливостей, що 50 років, коли йому виповнилось, його попросили піти з університету тільки за те, що він був співавтором такої книжки, одної з книжок в співавторстві з Антоновичем. Антонович – це такий, також, ви знаєте, напевно, чули, український діяч. Це діятель Юго-Западної железної дороги. Така книжка була ніби навіть російською мовою. Але особливість, що в тій книжці були фотографії всіх гетьманів України. І тільки за те, що він був співавтором цієї книжки, його попросили, щоб він звільнився з університету. Це була царська Росія. І він фактично продовжив своє життя наукове і таке клінічне в Кирилівській лікарні, якщо ви знаєте, це на вулиці Фрунзе. Він там працював психіатром і, крім того, був
довгий час головним лікарем Юго-Западної залізної дороги. Це була єдина залізнична дорога на той час. Це той львівський напрямок, який зараз є. Ну, також такі, отакі макроскопічні препарати. Якщо буде елемент офлайну, і я тут прямо кажу, що навіть якщо не буде в цьому семестрі можливості вам прийти в анатомічну колекцію, в музей, який є на кафедрі, то навіть староста потоку, коли це буде можливо, ви можете зі мною зв'язатися, і я з задоволенням тих, кого цікавить, якимись там групами покажу це, і ну, ви отримаєте колосальне задоволення від того, що там є. Це, наприклад, ніж, який різав мозок Володимир Олексійович Бецей. От препарати, ви бачите, гістологічні, більше 5000 таких препаратів він зробив в різних відділах. А це такий спеціальний пристрій, куди підсовувався мозок, а сюди вставлявся ніж, і відповідно нарізався цей мозок в різних площинах. Тобто, що він унікально зробив? Він взяв мозок і порізав його, як кажуть, вздовж і впоперек, зробив гістологічні препарати і описував це, і зробив на рахунок цього висновки. Ви бачите, ось такі от скелети, тобто це також із колекції Беца, він вивчав також стан скелета, стан черепа, і це дуже важливий момент. Ну, якщо ви були в Видубицькому монастирі, це в Києві, на Печерську, ботанічний сад. В Видубицькому монастирі ви легко знайдете могилу, відповідно, Володимира Олексійовича, дуже таке цікаве місце. Можете відвідувати, якщо, ну, знову ж таки, стане тепліше. В квітні, коли в нього день народження, 26 квітня, там дуже-дуже так гарно. Один із варіантів, можете також відвідувати це місце. Ось, це на території Видобицького монастиря. Тобто дуже таке цікаве місце, тому що побачите. За особливостями філогенетичного розвитку розрізняє три типи кори. Це стародавня кора, давня кора і нова кора. За загальним планом будови розрізняє різнорідну і однорідну кору. Ну, відповідно, є таке поняття, як за Бродманом розрізняють 52 цитоархітектонічних поля. Відповідно, засновником вчення про морфологічні основи динамічної локалізації функцій корі фікуль великого мозку, це був Володимир Олексійович Бец, який, ще раз повторю, в 1874 році описав в корі гірус прецентраліс і льобус парацентраліс гігантські пірамідні клітини. Вони у всьому світі.